Останні тарифи на водопостачання і водовідведення у Полтаві встановлювали у серпні 2014-го. За півтора роки всі складові значно зросли, говорить керівник Полтававодоканалу Олег Критович. Наприклад, електроенергія на 40%, природний газ на 45%, паливо на 22%. Не плекають особливих надій комунальники і на загально прийняту в Україні субвенцію відшкодування різниці в тарифах. Бюджетом державним не передбачена субвенція, тобто немає в бюджеті такої видаткової частини. І немає, до речі, самого порядку проведення цього взаємозаліку. Хоча декларативно і уряд, і національна комісія, в принципі, стоять на тому, що так, буде відшкодована різниця, і таким чином підприємство планує розрахуватися за ті борги за електроенергію, які за весь час накопили. Але це, знову ж таки, не стосується тих певних штрафів. Вплинути на ситуацію зараз не вдається. Що ми зробили зараз для того, щоб питання вирішити вже в цьому 16-му році, ми звернулися, по-перше, коли не відбувся взаємозалік, звернулися до шановного Арсенія Петровича, щоб він надав роз'яснення, ну, з яких причин, що ми не так зробили. По-друге, ну, звісно, що ми повідомили голову Полтавської адміністрації, повідомили голову Полтавської обласної ради про те, що вони сприяли у виділенні цих коштів на 16-й рік і передбачені вони були в державному бюджеті. Тобто, поки не буде змін до бюджету державного, не буде цієї субвенції в державному бюджеті, не буде прийнято порядок проведення взаємозаліку, питання, ну, його неможливо просто вирішити. Комунальне підприємство представляє обласним і міським депутатам, а також громадськості нові обрахування тарифів. Замість 10 гривень 54 копійок очікується збільшення до 14,58. Тобто в середньому підвищення на 35-38%. Їх уже надіслали до столиці на розгляд НКРЄ. Втім, полтавців цікавлять більше інші питання. Норма води на одну людину дуже завищена, 180 літрів у сутки. Як ви рахуєте, можна зменшити цю норму чи ні? Треба боротися за економію, треба, щоб нормативів ніяких не було, треба встановити лічильники. Тому що, да, скрізь, де потрібно, повинні скрізь бути лічильники. Сьогодні на першому етапі, як ці програми діяли, це забезпечення лічильника. Без лічильників немає обліку і немає тоді. Люди хитрують, і я з вами згодна. А якщо людина не хоче встановлювати лічильник, ви раз, ви другий раз, давайте вирішувати питання тоді через вищу владу, як з такими людьми поступати. Зважаючи ж на децентралізацію, пропонують передати Полтававодоканал з балансу області до міста. Півтора години обговорення завершується зверненням. Керівники підприємства пропонують надіслати його міському голові Полтави. Там пропозиції найближчої сесії прийняти програми фінансової підтримки водоканалу, а також програми оснащення засобами обліку холодної води малозабезпечених полтавців і пільгові категорії, а ще встановити лічильники води у багатоповерхівках. Разом з депутатами та громадськістю звернення мають доопрацювати у найближчі дні, спільно підписати та направити меру.